Цьогоріч під час осіннього призову на строкову військову службу призвуть 300 юнаків. Для військових частин Національної гвардії, Державної спеціальної служби, транспорту і Збройних сил України. На відміну від минулого року, це хлопці віком від 20 до 27 років. Термін строкової служби – 18 місяців. При наявності вищої освіти цей термін скорочується на півроку. Як запевняють самі військовослужбовці, умови для служби придатні. Проживають вони в казармах, трьохразове харчування – згідно норм забезпечення, забезпечення речовим майном, згідно норм забезпечення. Також є категорія призовників, які мають право на відстрочку. За законом вона може надаватися для продовження професійної діяльності – педагоги, лікарі з вищою освітою, а також за сімейними обставинами та для продовження навчання. У вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації вони користуються відстрочкою на весь термін навчання, але у разі, якщо вони відраховані з вищого навчального закладу, по неуспішності, за власним бажанням, невиконання умов контракту, вони втрачають цю відстрочку. Більше їм вона не продовжиться, не надається. Першого другого рівня акредитації ліцеї, коледжі, вони цією відстрочкою можуть користуватися до досягнення ними 21-річного віку. Ну і на період мається на увазі навчання. Особам, у яких є одинокі непрацездатні батьки, у кого є на утриманні дитина до 3 років, це відстрочка надається до досягнення 3-річного віку дитиною. Перед військовою службою призовники зобов'язані пройти і медогляд, під час яких лікарі можуть виявити неутішний стан здоров'я. Тоді вони направляють на додаткове медобстеження. Тільки після цього приймається рішення, чи буде потенційний строковик проходити службу чи ні. За попередній весняний призов таких юнаків нараховують близько 1000. На кожному призові є якийсь процент призовників, у яких знаходимо додаткові захворювання. Хірургічні, кістково-м'язова система, захворювання хребта, плоскоступність, захворювання суглобів також, ну і внутрішні органи, дерматологічні захворювання попадаються. І ми тоді направляємо призовника на додаткове медичне обстеження. Якщо призовник придатний, він буде проходити службу у різних військових формуваннях, але у яких саме вирішує відповідна комісія. Втім, є поодинокі випадки, коли призовники мають змогу і самі обрати, до яких саме видів Збройних сил будуть направлені. Різні вимоги за станом здоров'я до різних військових частин, є різні вимоги стосовно сімейного стану, там повна сім'я, неповна сім'я. Тобто тут дуже все індивідуально по кожній окремій військовій частині. Є такі хлопчики, які настільки наполегливі і хочуть служити в якійсь там окремій військовій частині, де служили його там, може, брат, може, там рідні чи знайомі, то вони такі наполегливі, що ми їх обов'язково це враховуємо. Ті ж, хто вирішив уникнути строкової служби, можуть понести адміністративне покарання, яке передбачає штраф. За минулий призов було декілька таких випадків. Втім, у обласному військовому комісаріаті неодноразово наголошують, що строковики до зони АТО направлені не будуть.